Я вас знов вітаю. Це знову влог? Вже, це вже, рація людей на твій влог. Вже нема, ніякого ентузіазму, як раніше кричать, що це влог. Влог Миколи. Це, блядь, тільки можна мільярд подкатів. Шість козирня. Ти як мовчазний таксіст, не можу тебе натішити. Да. Ти як відстірані білі труси, приємно бачити. Відстірані білі труси. Ну так, ну там після сипіті там можна. Так, блін, а у нас, стривайте, у нас на Жозефіну не у всіх схожі? У мене не схожі. Спробую те, що ти ніколи не пробувала. Я теж, по суті, говорю, спробую. Ти від земляки. Я теж, а що ти кажеш? Джозефіна, та що там Джозефіна? Юля. Ти ж з Львівської області, я з Львівської області. Давай знімемо ролик. Passion Earth. Хтиві земляки. А чого ти не свої обличчя знімаєш зараз? Ні, так я можу сказати, хтиві земляки, Passion Earth. Ну, блін, я не знаю. Ні, не Passion Earth. Таке довге щось. Да, і приходить, типу... То треба якось акторське здавати, типу, ти з Львівської, я галичани зразу друг друга розуміють, якось акторське здавати це треба. Ну да. Не просто інфа. Проблема в тому, що важка фраза, яку ніхто не переведе. Ну, типу, ну, ти в голові, щоб посміятися, пешено те це, і ти такий, бач, що, хтиві земляки. Я наляканий, як завжди, хвилююсь. Джейхун погано підготувався, я вам все зливаю інфу. Погано підготувався, але він збереться і роз'їбе. І краще всіх, за всіх усіх. Так, як завжди. За якусь пісеньку, якесь карате, піздець. О, є вірш для тебе. Хочеш? У нього теж. А в нього теж. О! Батл віршів. Бо в нього теж був. Цей, знімемо короткий ролик «Fucking Country, хтиві земляки». Можемо зняти такий ролик короткий «Fucking Country Man, хтиві земляки». Ну ладно. Ладно. Давайте, в кого кращий вірш для підкату? Твій найкращий і мій найкращий. Пихай. Блять. Тільки з душею, як на підкатах. Симоненко, то явилось мені і здалося, що світ помолодшав навколо на тисячу літ. Я коханням твоїм прокидаюся зранку, проживаю цей день, зустрічаю цю ніч. І єдине бажання тримаю змовку, що Джейхун тобі кине сьогодні палку. Fucking countryman, хтиві земляки. Так, Валік. Ну, мене не так закопали. Ти наче аромат після дощу, коли пахне мокрою собакою. Коли дивлюсь твою інсту, я ніколи так довго не какаю. Я хочу, наче пледом тобою обгортатись. Будь ласка, давай їбатись. Ну, не знаю, блін, такі, я б сказав, ноздря в ноздрю по хуйні. Отак, наприклад, щоб я довше дістав. О, покажи. Ти гадаєш. Ти гадаєш? Так. Ти ж тільки, що ти те проговорив в їх стилі. Так, перше, що я бачу, ну, там, перше... Так, що перше? Що... Ні, ну, так... Так, ну... Так, привіт, я знаю, що ти головна відьма країни, я теж трошки вмію гадати, давай я погадаю тобі. Так, відьма. Та подожди, блядь. Та подожди, нахуй, якось в руках тримаєш, воно розвалює. А як про ні? Відьма. Ну от, порепетируй. Ну, блядь, порепетируй. І батько там по движенням проблемка, трошечки. Так? Ліжко, блядь. От, ні, чекай, я думав, що я кидати, типа, відьма. Ну хай кидаю. Ні, ну то як? Ні, ну щоб картинка склала вже. Да, має скласти картинку. Відьма. Типу, там второго три карти. О, я вже бачу, може менше ми зразу пробуємо. Проблема. Ти бачив, як погано використали деревину. Ліжко. Бля, це найнахуй найзручніше. Так може помічника якийсь? Ми я таролог і попрошу свого помічника. Да, може реально так буде легше просто, типа. Чисто держати. Да, що типа, так, перша. Ну, наприклад, можеш? Ну, наприклад, я, давай. Так. Да. Ні, чекай. А чотири. Давайте. Відьма. Так. Відьма так. Перша. Так. Я бачу відьму. Ліжко. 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 І що там третє? Опа. Опа, Джей. Так, може здатись, що це якісь підставні карти. Будь ласка, помічник.
У мене є ще карти. Поїхав, поїхав. Це свіжі. Так, відьма. І те ж саме, так? Лішко. Ух ти. І що там третє? Вау. Так, я розумію, це теж може здатися якоюсь підставною хуйньою. У мене є треті карти. Бля, ну чесно кажучи, хочеться зломити, я ж якщо третій доставати. Нема такого? Яким злом? Добром. Ну, добром хочеться. Якби там на... Якби на кожній карті було вже, що Джей пьохає відьма на ліжко. Може, ну, отак, да. Може отак, типу, відьма, ліжко і Джейхун. Ні, я можу перетасувати, Іван. Не худіли. Якщо ти думаєш, що це підстава, давай. Відьма, Джейхун, ліжко, піздець. Ну так. Да. Коротше, я думаю, що третій раз, якщо доставати, то вже затягнута хуйня буде. Бо а це другий же... раз затягнута. Ну так, так, так. Краще добити якось оце, три великі карти. Що ж це може значити? Ти розумієш, що це значить? Це значить, що в мене їбать денег на принтер цвітний. Тобто бабки є. Що це значить? Це означає, що в мене є бабки на ламінацію і кольоровий принтер. Ну тоді, тоді три, тоді три. Типу, щоб... Та нахуя три? Не треба три, не треба. Я бачив, що ти головна відьма країни, я теж трошки вмію гадати, давай зараз спробуємо. Відьма, можна помічник? Можна? Відьма. Ліжко. Що до третє? Опа. Ні, я розумію. Давайте перетасую, бля, якщо. Все. Даша, що? Ти просто казав. Я просто звуки, я іноді не розмовляю, іноді просто даю. Так, на Даші. В тебе просто інфопривід. В тебе нещодавно був спільний концерт з гуртом «Курган і Агрегат». Якщо ти вже стрибала з двома азербайджанцями на сцені, не хочеш пострибати з одним азербайджанцем на Оболоні? Ти випадково на кредитний ліміт. Тоді чому я щодня хочу в тебе залізти? Ну, я кажу, ліміт просто зрозуміло максимально. Все. Тоді чому мені щодня хочеться в тебе залізти? Ой, не знаю, що тобі сказати. Так чи ні, я думаю. О, це той беззвучний м'яч? Бля, я ніхуя не чую. А можеш сильно попробувати побити? Бля, я взагалі нічого не чую. Ти щось чуєш? Мені на позиції... Ні, нічого не чую. Абсолютно ніхуя. Скільки ви купили? Три чи чотири долари? Ну, тисяч. Вообще, тисяч? Да. Тисяча? Чую, піздець, як жорстко. Бля, чотирьох тисяч, нахуй, я глоб. Мені... Перепонки, нахуй, лопнув. Блін, взагалі його не чую. Ти ж вирішиш це? Старий, це якийсь Silent Hill. Звісно. Ти головна відьма країни, я головний чорт. На балоні. Ти головна відьма країни, тобі місце з головним чортом Аваковим, блядь, в одну бочку і море вас двох. Ой, а це Вавлох, отлично піде. Because I'm seeing the future and it's looking very bright. Ну, я знаю, де Рома взяв цей жарт. Що, знов спиздив жарт? Знов? Діти, це піздец. Рома тупо пиздить жарти. Ми вже його раз шостий ловимо. Він мене спиздив. Шостий раз ловимо, що Рома пересказує жарти інших людей. Навіть він вже дійшов до того, що наші жарти нам розказує, як разйоб. Та це на поверхні, блядь. Йому взагалі, похую. Я відчуваю тебе тостом, баті. Просто в мене хуй стоїть і гроші є. А ну, тобі не віриш. Це ж не в твоєму стилі. Це абсолютно не в моєму житті. Коля, а що ти робиш? О, запитав. Що? Протеїнчик, протеїнчик. Білочок після тренування для дівчат потренувався, щоб на підкатах бути. Стоп, це ти нативно знімаєш рекламу. Це нативно знімає рекламу, да. Людина. Це людина нативно знімає рекламу. Так. Да. А ти це знімаєш, Валік? А що ти? Я все знімаю. Що ти робиш? Коля, що ти робиш? Що зняти? Ну що зняти, скажи? Зніми про те, як ти хочеш зняти нативно. Треба зняти, Микола знімає рекламу, Джим Бім каже, треба зробити, наче я так непринужденно мішаю протеїнчик з Торіса на холодильник. Давайте подивимось, як це було. На холодильнике протеїн, блядь. Блядь, я через тебе зря висипав, блядь, нічого не правда.
Валік, зними нативно, будь ласка. Хорошо, хорошо. Микола, о, а що ти робиш? А я протеїн собі насипаю. З якої фірми? Та це не важливо. Всі ми знаємо, що це Jim Beam. А протеїн-то якісний. Що тут? Карамель, карамель, щоб губка була карамельна. Це дуже важливо. І ще вітамінчики маються. І отак от зараз змішується, біцушка росте, і дівчата кажуть так, навіть без підкату. Поняв? Ідеально, Коль. Нативно? Дуже нативно. Навіть молоко відкрив до того, як засипати. Це класно. А воно завжди тут відкрите стоїть чомусь. Хлопці, треба шутку на Аню Трінчер. Давайте на відео для влога покажемо, наскільки гарно ми штурмі. Давай. Трінчер, чотиринчер, поїхали. Так, ну, я, ніхто не хоче нам допомагати, Рома. Тільки ми залишились. Аня Трінчер. Аня Трінчер. Валік, якщо буде... Ну, отам люди... Трінчер-чотиринчер. Трінчер-чотиринчер. Ну, оце ж було, що Трінчер переводиться як три стільця, на яких ти сидиш. А, ну це було. На яких ти сидиш. Це акторка. Давай зажмем її, і вона нормальна, до речі. Трінчер перекладається як три стільця, на котрих ти сидиш. Акторка, співачка, блогерка. Не хочеш мати фамілію один член? Один член, Аня. Я пропоную тобі стати Аня, one член. Миколкін. Миколкін Калкін. Миколкін Калкін. Яка хуйня. Все таке вдогонку, блядь. Валік, що скажеш? Мені дуже подобається. Подобається слухати те, що вчора я вже слухав. А він, а Андрій під наш... Андрій під... Да, ти, чи пуха, блядь, ти, сука, голова. Не втомився? Це спать то, що ти вчора спав. Граєш то, що ти грав кожен день вчора. Тобі взагалі як живеться? Ти зациклився, чувак. Тебе все, ти в центрифугі життя. Тебе одне й те ж. Ти йобнувся. Ти, голова. Не поїхала ще в тебе? Ні, нормально. О, гаечний ключ на підкат про сантехніка і труби маточні. Добрий день! Привіт! Я такий сварітний сантехнік, буду налаштовувати маточні труби. Бачу Назарянова аптечка. Я хочу сказати. Я не знаю. Переграю. Бачу Назарянова потекло. Буває. Буває. Дуже дякую. Так, Трінчер. Аня Трінчер, я скажу зрозумілою тобі мовою. Вибереш мене, ми будемо кохатися всі семестри. Привіт. Боже, я знаєш, мені світла, краще ти заходиш. Так ти... Я, блядь, так ти є світло, Підожди, в цьому ця... Ні, так я... На подкатах я буду говорити херню, а зараз я відчуваю. Ой-ой-ой-ой-ой, яка краса, привіт. Знаєш, нехуй ко мне подкатувати. Я вже не хочу. Так, ми прийшли збиратися. Давайте. А покажете де? Валік. Покажи. Валік, я щось питаю, Валік. А покажу. А я де? А що показати? Зробила виліс. Поліс до неї, чи що для неї лизатися? Да? А що, ну, скільки бабусь? 10% на 40. Не. Ось. Так. Що я, блядь, собі розумію? Ну, мені здається, що у нас і скратіки, що було. Я, ну, не хочу накручувати, але, по-моєму, завжди прям явно. Ви відчули, що якась іскра була? Мікроспалах навіть. Да, якісь такі. Ну, тепло, воно якби в кімнаті навіть було відчути. Ну, але отут, іменно, в нашій зоні, знаю. Так, більше в цій зоні. Є таке. Так. Я думаю, може мені здалось, але якщо ви... Ні, то це, блядь, ні, це всі. Ми ж їхунувши переглянути, є... Типа, їбай, чому, щось є там. Щось там вже було. Я затронув, щоб ти увагу. Да. Це повний піздюк. Я прийшов. Я це виріжу, і всі будуть думати, що це правда. Кожен накидує початок жарта на Трінчер, я добиваю, щоб і собі добити жарт на Трінчер. Роман, Аня, початок заходить. Початок давай. Аня, хочеш ти проміняла коня і люльку? Єбать, ви зараз на похоронах цієї гри, прямо зараз. Аня Трінчер,
Ти ж кажеш, що ти козачка, так давай стрибай на куня. Я ще подумаю, покручу. Опа, подружка красива. О! Що така красива, Дашка? А з якого ти побачення? З ким була на побаченні? Я не була ніякого побачення, нічого, я не можу просто виглядати класно. Так, ні, так, це не про вигляд, просто. Ні, ти була на побаченні? Та ні, не була. Скажи, що була. А, я була на побаченні. Напишіть в коментарях, з ким Даша була на побаченні. Зірка! Так. Ти думав, зубочистка? Ти думав, сама. Це нова зірка наша. А, та ти влог, де знімаєш? Так. Всім привіт. Привіт. Ти, напевно, зараз нам розкажеш якісь класні підкати. Що? Я в цілому, ну так, класні, мені вони подобаються. Що ти видав? Та ти свічки взяв. Пізнець, я чесно кажу, що ти вдягнут, типа, просто супер, звичайно, як для тебе. Ні, там светр інший, я просто... Ні, ні, ні. Я там для жарту. Ну, я поняв. Дуже незвичайно вдягнений. Так, дуже незвичайно. Нормально. Тупо брючки, футболочка, типу, просто чувак. Ця кофта, до речі, я коли на квартиру приїхав, вона там була вже. Я скажу вам більше, на підлозі. Там просто дивав. Оця. Ой, оця. Охуєнно. Там просто... Це кофта з історії. Це костюм класного баті. Блядь, де оце там ще в районі серця такі кардіограми? Кардіограма. А, це кардіограма? Така звісно, ти чого? Чувак, це не твій там баскетболістик їбали на сердечку, блядь. Скажеш теж, сука. Це кардіограма, блядь. А як це діло? Кардіограма. Тоді це сильна кофта. Лонгсліп. Так. Лонгсліф — это когда ты срёшь. Когда ты срёшь. Лонгсліф. Чем же Коля каже? Лонгсліф, когда ты... Когда ты, Микола, сказал лонгсліф, когда ты срёшь. Фу. Мощно! Я ніколи так не робив. Бля, це не може вийти всі, якщо хочеш. Хочеш сам, залишся з камерою. А ми потім передивимося. На камеру подивимося. Хочеш? А яка послідовність взагалі буде? О, зараз прям вирішимо в найближчі півгодини. У тебе теж карти? Ти собі розпечатав. Так. А ти де взагалі? Що за карта? Що за карта? Я розберіть. А що за карта? Я собі взяв. Ну, в сенсі, що за? У генів, у генів. Ні, ну порізні, ну в мене саморобні, в мене. А, ну... Серце і криса в мене. Ай, бля! Що? Що сталося? Та я коліно вдав. Бля, це ж одно, по суті. Ай, блядь, коліно. Це погано, так? Я просто... Дата, блядь. І бачиш, як же всім похуй. Вже чувари через жарт. Короче. Скажи, як тебе з тим картом? Так, ну короче, я підходжу. І кажу, так, я теж, привіт, Марія. Привіт, Марія, я теж трохи гадаю. Блять, це один в один, я чого. Ти дай, хай скаже. Ну, може перефразувати, ну, 100% він поїде. Ну, блять, що я один в один, він сказав, привіт, Марія, та я... Да, уже, кипі... Блять, хто ще скаже, стривайте! Я ж сказав вчора, що я привіт. Блять, хто ще каже, привіт, Марія? Хто ще каже? Піздець, я не приймаю участь. Да. Я не приймаю участь. Всі спиздили мій ход. Ви вітаєте, сидіть нахуй. Хорошо було, да. Смішно, ви мене розсмішили, да. Розпиши коміка. Так, короче, добре, я кажу, типу, я можу профразувати, дивлячись, що він там каже. Ну ок, я кажу, привіт. Да, добре. Так, я кажу, да, привіт, теж гадаю. Так, да, зараз я трохи спробую на тобі. Так, бачу тебе. Так, ось ти тут. Бачу любов. Клево. Так.
дохла миша. Так, зараз я думав. Ага, да. Так. Потім я. Я знімаю кофту. Зараз. У мене кров, типу, ну, зараз. Я не буду зараз. Поняли, да? Я дістаю з кармана. Я дістаю з кармана. Ну, я спрячу, дістаю, лью на себе кров. У мене там свічка є. І я просто буду, прийми душу мою, всесвітню любов Марії, ну, типу, зрозумів, так, посил? Я просто, мені важко зараз... Ну, чекона, блядь, то взяла! Чувак, покажи. Я там просто, я кажу, це і в якомусь моменті, ну, що, типу, там. Що, ти теж розмалювався, так, чи що? Да, карти не рішають, не рішають. А в нього просто така ж тема, в нього вона, і, типу, любов, постіль. І, типу, воно дуже зробить. Ну, якщо у вас є щось таке... Можеш зробити. Та навіть оцю херню взяти, оце, ну, якщо, типу, просто... Я зняти вишиванку. Швидко к обряду, там, оце, реально, отрізати, вон, на бороді гнома волоси, типу, там, оце, я, так, ну, піздець, оце волос, там, і ще щось. Починаємо обряд закоханості. І все, і почав знімати. Навіщо? Можна спочатку сказати, я знаю твої вподобання. Ти ж відьма, я знаю твої вподобання, як тобі сподобається. Так, і можна накинути на все там волос. Мені здається, що ці текстові жарти уводять, типа, від сну. Волос піське, ноготь з сраки. А ти просто, типа, ну, цю всю херню там почнеш. Свічка в мене ще. Почнеш щось читати, і потім, типа, ну що, обряд. Там на спині ще написано «Марія, я люблю тебе», я в якийсь момент повернув. Ну, то так. Ну, це може бути точка, щоб хоча б вона зрозуміла. І, типа, там, о Марія, будь зі мною, да-да-да-да, і в кінці. Ну, не знаю, сестра малювала. А, все, ну, Марія... Там написано «Даня Лок». Дякую. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Отриди, будь ласка, мені Бог Господь, дай, я хочу любові від Марії. І кров свою даю тобі, нафоткую її, на ладонь її, і любов наша, і ножи, і я взагалі-то люблю Марію. Її останньою тоді стало таке? Щоб кров. Взагалі як вагрім, якщо що, типу. Ну похуй, ну, на наступну, якщо міняти їх місцями, поняв? Угу. То на наступну ти виходиш вже чуть-чуть мокрий. Ну так, так, так. Що, це погано. Не бачу. Ні, єдине, що на сцені буде заляпано ще. Як я там казав, я знаю підхід до відьми, чи що там. Я знаю, як тобі сподобатись. Я знаю, як тобі. Ти головна відьма, типу, країни, чи щось не там. Саша, ти бачила? О, вийшло, да? Офігенно. Вже вийшло. Будемо сім'єю. Круто. Нолан цей підклад писав. Або Андрій. Напишіть в коментарях, хто написав цей підклад. Христофер Нолан, Христофер Колумб. Деніс Христоф? Христофер Нолан, Деніс Христоф і Христофер Колумб. Деніс Христофер Нолан? Ілі Христо Грозів, дійсно. Ілі Христос Воскрес, якщо я вже так добавляю. О, якраз, треба була і кінцівочка, а от вона. Чисто, щоб було чого вирізати. Так. У Дані другий підкат, зваліть, їбало ваше. Як у школі. Так. Коротше, так, я їй кажу, Валерія, привіт, ти кухар, я теж за професію кухар. Да, от мені цікаво, да, от ти знаєш, Валерія, чому сир дирявий? Вона або щось каже, і я їй пробую, ні-ні-ні, тому що я його трахаю. Смішно, так? Скажи, ти случайно не сир? В кінці. Ага. Типу, тому що потім я кажу, ну що ти, що Валерія, ти вже трошки макрохіна? Добре, я вже впевнений, що це ви почуваєте. Ні, ну. Я вже крінжену, нормально. Ні, ну просто хочеться наче ще один. Ще, так, щось? Так, може не то, що ми думаємо одразу. А, думаєш, окей. Це не то, що думаєш, блядь. Думаєте, нахуя його покликав, блядь. Як тобі сказати, блядь. А я чую, що ти думаєш. Ну, до абсурда доводити. Чому сир дирявий? Тому що я його їбу.
Чому, от поняв, там я просто зараз не можу знайти. Чому бублик з діркою? Тому що я його... Сама розумієш. Да. Якось було б логічніше спочатку сказати, ти схожа на сир. Що сир дирявий. Ні, ну ти можеш, ти як професіонал, знаєш, чого сир дирявий? Так, да, от такий, знаєш, серйозно, ти да, знаєш, да. Що сир дирявий. Вона щось каже, він там здувається. Ні, ну вона скаже, вона, ти, ну... Знаю, наприклад, скаже, знаю. Знаю, ти просто сразу кажеш, блядь, тому що я його трахаю. До речі, ти дуже схожий на сир. О, дуже схоже. Жовте. А, просто було б круто, до речі, якщо б ти була сиром. Ну, так, так. Що до такого? Просто в своєму стилі, якщо скажеш, то воно тобі в будь-якому форматі було забавно. Це в своєму стилі. От це в своєму стилі Києва. Там вдвоєм. От це там вдвоєм. А знаєш, що сир з плесінь? То, що я його трахаю. Тому що я його давно трахаю. А знаєш, що сир з плесінню? Його не трахають, тому що там плесень, аж понял? А можна просто в кінці сказати отаке питання? Я сир долблю. А знаєш, що? А знаєш, що сир з плесінню? Тому що я його давно трахаю, я вже можу сказати, долблю його. Так сказати, сир долблю. Так сказати, сир долблю. Да, напишу, да. Так сказати. Долблю. Так мовити, сир долблю. Сир долблю. А от ви знаєте, чого сир дирявий? Сир дирявий? Так, чого? Переймається. Ні, тому що я його трахаю. Продовжуйте. Знаєш, чого сир з плісневою дирявий? З плісневою не дирявий. Ну, дирявий, я кажу. Тому що я його їбу теж. Але вже давно, ну так кажуть, сир долблю. Їдемо далі, два підкати вже позаду. Бля, ну у Джихуна про сир було. Я сижу охуївся. Да, типа... Да, да, типа я учился в сырной школе, дергал за сырные косички у него было. Ну и хуйня! Ну я понял. Потім в мене є ще ця Candy Superstar. Ну, я пам'ятаю, це Рома казав так на розгоні, що типу є. Я кажу, ну, в мене є окуляри. Батько, звісно. Ну, кладезь реквізитний. Ну, Рома сказав, що приїжджаєш. Короче, я просто хочу, я подивився історію в цілому, і вона так, вот такая. Награна. Да, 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 да. А я просто знаю, що ну, да, фрічара чист. Да, да, да. Не зміра сього, як тільки. Зараз, в мене конфетті. Ти не розсипаєшся? Ну, зараз не буду. У мене конфетті, я так, там. Hello, Candy Superstar. I boy. Все, I boy, I. I boy, сука, Diamond. Бля, прикинь, якщо б на сцені так, ай бой, блядь, сука, як то? Hello, Candy Superstar, my name is Cool Diamond Guy, я кум, ти крашиха, ну я понял так. I love you, я маю для тебе меседж, LS, овтопняшень. От я це все вчора думав і похід. І потім я її дістаю і кажу, I could say, you girls to start. Ну, це реально можна закривати, в принципі. Тобі треба виходити завжди останнє. Так, так, бо нема сенсу з цим боротись. Виходиш, Аня Тріщенко була в школі. Я тут, привіт!
О! Hello, candy superstar. Hello. I'm a boy, diamond, cool. You крашиха, candy superstar. Эй, стоп. Что вы творите? Зупините кто-нибудь его. Стоп. Не виходив отак, як ти виходиш в очках одразу, як би ти цілий закрадався. Ага, я взяв пакетів декілька, ось таких смішних. О, такий пакет. Я з пакетом, все вже не зручно, що я з пакетом. Можна супер. А, ви на замочку? Дуже добре, ніхто не вкраде. Ну, бля, траха. Ну, трахать куклу треба трошечки мати впевненість. Це на кенті вже все. Давай зупинимося на цьому. Короче, Next! Я на нутрінчер отак от хочу вийти і їсти протеїн вже. Я вивчив твої ці смаки в чоловіках, тому зараз. Коротше, я отак от це виложив на голова. А ти, а там вона кріпиться, ти, ну, клеїться. Короче, я одягаю теж окуляри. Я одягаю окуляри, там діамант, там. Це все круто, просто точку. Хорошо, зніму ту маску, мені похуй. Мені похуй. Це було так. Так, це була гра. Блядь, ти можеш до неї смішно напиздіти? Сказати, типу, як тобі? Типу, ну, ти скажеш мені так, вона скаже так, і ти так зриваєшся, ти не розумієш, що не це тобі потрібно. От, прости, я, ось такі, блядь. А такого долбойоба ти пішла? Да. Тобі противен ось. Ну, я, об'єктивно інший. Да, прости. П'ять раз вже вступила. Да, можна, кидаю протинці мою маску. Опять на... Раздуплись, Аня, раздуплись. Голова, голова, трошечки, включайся. Але почекай, можна я теж спробую? Ти опять, блядь, купила цю хуйню? Ань, блядь! Що? Що, Джозефіна, ну, вона об'єктивна. Пиздец. Я хочу, я не знаю, Джозефіна де, я хочу її десь більш там під кінець, щоб я робив всю цю грязь там з усіма жінками. А потім до неї вийшов просто, і кажу, ти цнотлива діва серця мого. Твої очі ніби торкаються тіла мого. Я прийшов сюди сам, але хочу з тобою звідти піти. Отут курок, бля. Вона останє, тут курок, бля. На контрасті, бля, що я, типу... Ну, її перед останньою можна поставити. Ну, а що не останнє? Ну там кров. Ні, ну щоб спрацювало. Ні, щоб спрацювало, треба її ставити останню, а кров перед останньою. Їбай, ми просто під тебе список робимо, піздець. Це як в зоопарку. Так, обличчя Avon. Майбутній амбасадор Adidas. Вот там така буде обложка на журналі, вот така. Після цього. Як харчується зірка? TikTok зірка, TikTok amazing, YouTube блогер Даша Кубік. Даніл каже: "Мені для ролику потрібно косточка. З'їж оце все, щоб була косточка. Тільки не обсасивай". А я кажу, а косточку? Прикол. Шкода, що ти не участвуєш сьогодні. А ну, пообгладуй, Даш, можеш противно покушати?
Бля, охуєнно вийшло. А ти навіть не старалась. А я все-таки тікнув хоккеманем. Так, що, калі мені жопу? Що зараз відбувається? Не для контенту, а реально зуб болить, що боляче говорити, і зараз буде вколяний абізбол, бо тільки укол допомагає. Укол допомагає. Це змішати треба? Так, да, це там розчини ліки. А, хорошо. А цей спирт? От, блядь, а в мене духи є. Можна попшикати? Ну, нема спирту. Блядь. А є у когось ватка? Я забув. А, так у нас аптечка є. У нас є аптечка. Ну, там нічого немає. Там квітка і прізики. Блядь. Така аптечка. Так, Валік зараз буде робити мені укол. Я, ну, хочу подивитися, як це, ну, чи він вправно все робить. Чи норм я все роблю? Чи вправо? Повністю, да? І то, і то? Так. Ой-ой-ой-ой-ой, оце мені зараз в дубку. Коктейльчик. Оце мені зараз все в дубку. Негроні, да? Оп-оп-оп. Що таке? Ти що, шаряєшся перед зйомкою? Ні, в мене зуб болить. Дуже-дуже давно болить зуб, і мені треба абізбол. Ти не хочеш його полічити? Я лікую, це нерв. А нерв – це… Ти зрозумієш, нерви. Ну, давай, тут давай, посмотри, давай. В уголочок, да. Ой, ти, а ти лежачи це робиш? Да. А чого не стоя? А ти… Що, а ти? Вправо тобі? Отсюди. Яка красива. Це дуже дивно. Чого? Так можна просто не опиратись на ногу і жопа розслаблена. Ну, так це розкажи Колі. Ну, Боже мой. Я боюсь. Не бійся. Я піздець боюсь. Та, чи ти боїшся? Коля, це не, най... ну, не найбільше, що в тобі було. Комари, блядь. Ага. Почекай. Валік, тобі так кличуть дупа Коля? Та можна вже і швидше, бо, блядь, не відчуваю. А, то швидше? Давай швидше. А бльот навколо жопи 360. Це FPV-дрон навколо жопи. Ти повністю це колоть, так? 4 кубіка. Так. Коль, це так смішно виглядає, я тобі кажу. І на підкати. А скоро? Ні. Буквально 3 хвилини. Єбать, серйозно? Ну ладно, 2. Ну я щоб тобі не боляче було. Чи тобі боляче? Ні, не терпимо. Терпімо? Але дискомфорт. О, бля, я вже не поволі, якщо ти ж на болі, що ти шло. Ну, понятно, це ж безболювач. Я не боляче, що ти знаєш, що вам скоро тіє? Не знаю, не знаю. Викликайте швидку, Колі боляче. Коль, хвилина. Да, бля. Ну, ладно, 30. 2 хвилини турецькі. Я сподіваюся, це вплине на мій зуб, бо якщо ні, то, блядь, навіщо це все, блядь? Зараз людям з зубами погано стало, коли ми це побачили. Топ-3 жарти із сьогоднішніх. Анонс. Джихуна, жарт. Ні, це... твої. Мої? Угу. Оце про сонячні окуляри. Перед тим, як ти зробиш розклад, ось тобі сонячні окуляри, бо в нас дуже яскраве майбутнє. Because I'm seeing the future, and it's looking very bright. Ну, вітаємо. Привіт. Ніхуя собі. Приємно послухати. Дуже ви епатажно війшли. Микола. Я. Микола. Другий жар. Оце був. Я буквально на хвилинку, бо що там красить? Що красить оце обличчя? Я взагалі не розумію, на що хлопця красить. Я не знаю, це для галочки, типу, що просто робота була і все. Тільки в мене отут болить. Болить там? Ще 2 жарти. Та як, 3? Ну ти ж перший казав. Один. Давай один ще. Ще один. На який ти ставиш? А, я ставлю на жарт, який я, напевно, що... Їбать, трошки затягнуто. ти як мій старий ноутбук. Дуже гарячий. І будеш з мною зависати. Ахуєнно.
Ти ставиш на нього? Ну, повністю, ва-банк. Ну, я думаю, це буде 4 з 5. Але це, ну... А ти часом не з 10... Тебе день народження не 10 жовтня? Ні. Бо ти 10 з 10. А отакий є жарт. Чесно кажучи, ну ти восьмерка. Це якщо казати про фігуру. А так ти десятка. Тоже круто. Вау! Отак, да? Отак кажу. Блін, ну чесно кажучи, ти восьмерка. Якщо ми за фігуру кажемо, а так ти 10 з 10. Отак воно і грає. Концовочка. Все. Джей, старина Джей, два жарти, на які ти ставиш. Інфо-циган. Інфо-циган. Там, де ти проволошен. Інфо-циган в тебе був, а як насчет просто циган? Так, і другий. Ого, це мінус два. Ну ти захотілась, блядь. Два. Єва. Блядь, це шарик. Два. Єва. Тоді... Так далеко. А ти випадково на кредит не люміць? Тоді чому мені щодня хочеться в тебе залізти? А давай тепер один, на який ти піздець не ставиш. Знаєш, що спільного між Куртка Кобейном? Куртка Кобейн. Куртка Кофейна. Куртка Кофейна. Куртка Кофейна. І моїм членом. Вони обидва в клубі 27. Ну і зробив. Мій член теж стріляло з дробовика. Треба сказати, мій пісюн теж з дробовика стріляв. Що, мій пісюн теж з дробовика? Ні, в нього теж з дробовика стріляв. Дай, шарь, дів, мій член теж стріляв з дробовика. Попахло, ну ви побачите, як це буде. Вони обидва входять в клуб 27. Мій член теж стріляв з дробовика. Так, за самовпевненість. Перевіряти не будемо. Мені вперше за самовпевненість кажуть. Так. Валік. Блять, от мені більше подобається приспетність причина. Два жарти, на які ти ставиш. Перший. Так. Другий. І той Джина Джексона. Да. Я твій фанат, дуже як вже прийшла. Це ж ти, оце г-г-г-г. О, так, да, це разйом, да. Це офіційний разйом. Про Аню, теж хороший, про кохання. А, це тому, що Даша його придумала. Це я придумав. Ти не будеш його забирати? Ти не будеш його говорити? Я його заберу, я заберу його зараз, ну. І давай, знаєш що? Реклама подорожніх. О, я їй вставлю свій влог, якщо... Ну, ви вже заплатили, тому подивіться рекламу подорожнього. Тобто ти влог вставляєш рекламу, яка... Була вже реклама. Це вже третя реклама подорожника у колі влога. На всякий случай. Подорожник знає, що допомагає. Андрій, топ-1, на який ти... Ні, давай так, на який ти не ставиш? На який ти такий, бля, буде і буде, навряд чи. Блядь, я знаєш точно, на який не ставиш. Скажи, скажи. Так, я не ставлю. А ми потім подивимося. А, на який не ставимо. Це цікаво. У мене таких 6. У мене теж таких дохера. Я чесно, як шеф-кухар, приготуй мені, будь ласка, свою грудинку для моїх кімчі. І кімчі, так. Ну, блядь, Даша, це там... І просто ти скажеш, сіськи покажи. Ділема. У мене є два запасних, які є. Я б один спиздив в тебе. Де, у мене... Та ти там, вони тобі не знадобляться. У мене є пропозиція, від якої ти не можеш встояти. Давай я тобі разочек лоу-кік. Оце ми сміємося в залі ніхто. Оце воно. Ні, в залі сміються тільки пацани, які займаються кікбоксингом. І другий, у мене просто два на Джозефіну Джозефін. І один з них, я думаю, що не так. Я БДСМ залишив, а цей, він не має зайти. Не хоче зайнятися сексом там, же, де в тебе ще ніколи не було. Шлюби, оточені любов'ю. І кохання. Це супер. Пропоную тобі зайнятися сексом там, де в тебе ще ніколи не було. В шлюбі, оточене коханням і турботою. Ну, це цікава пропозиція, мені так ще ніхто не пропонував. Будь ласка, там включайте влог Миколи, будь ласка, дивіться його, підписуйтеся часом на цей канал. Миколи, це важливо, ви собі думаєте, що це не важливо. Це бонус до карми, бонус. Важливіше, ніж основний. Важливіше, ніж основний канал, повністю треба бути підписаний на Миколи. Пизда! Пизда! Ти для дітей, які... Дякую. Дякую. Це реклама з неочікуваною кінцівкою.
Вітаю вас, вітаю вас. Пані Кенді, вітаю вас. У нас тут ще влог такий. Вітаю вас, вітаю, вітаю вас. Ми охуєли, що скільки з мільйонів переглядів? 276. 276 мільйонів. Так, смішно ти. Ми охуєли, що в тебе там десь скільки студентів. Ми офігели. Десь у тебе в Ютубі якийсь ролик, наскільки ти там є секунд, стільки ти переглядів. Давай, давай, давай. Шібе. Гляньте, яка красотка сидить. Да, я став його здесь. Господи, всі гості, які прийшли, такі гарні, такі добрі. Я як прочитав, що я їм буду зараз казати, там маточні труби, там кунілінгуси, там піздець. І я не знаю. Вітаю вас. Питання таке. Боже, я думала, ти ж спатів. А я за... Ні, я думаю, що це зубна щотка. Ні. Влог. Привіт, влог. Зараз в кадрі буде не хуйня, як я, а реальна зірка. Да, всім привіт. Це поки так, коротке включення. Могу за лупу показати. Ось за лупа. Ладно. Я зараз вам покажу найнещирішу тройку просто лицемірів єбаних, які спілкуються не тому, що їм цікаво, а просто вбити час, дивіться. Оце компашка. Оце компашка. Оце компашка. Раз, два і три. Три різні. А вам цікаво один з одним? Так, це ж було круто, поки. Ну ви ж не. Я щось перервав діалог, розмова класна. Так, було. Він не виходив. Було круто. Ти що, мене на інтернет знімаєш? Ні. Для домашнього архіву. Відео буде вдома. Це ви? Друга рука, де? Каже, то що, починаємо? Друга рука, це оця група, друга рука. Друга рука. А де друга рука? А де друга рука, група його? Прийдеш до мене? Даша зразу хантит. Зразу хантит на шоу. Ти прийдеш? Професійна гра в подруг. Професійна гра в подруг. Ми подивились фільм, гра в імітацію. От такі гарні люди. Мене справа по флангу, такі гарні дівчата. Роман, а вона знала, що ти їй воду подаш? Вона побачилася. Я спіджуся туди і зрозуміємо. Я все знімаю. Дякую. Головне, що це все потім монтаж вийшов. Буде все. А ти в мене вже була в Лозі, до речі. З Львова. Я вам просто приписав роман з Костю Трембовецьким. Не знаю чого. Ми просто поруч сиділи. І це було... Саме так працює? Да. Так, я поруч сидимо. Ну, самі догадайте, що ми сидимо поруч. Окей. А це давно вже, І вони теж не просто так. Жовта преса це я. Олег, ти такий естественний. Ага. От вона як попасти до вас в новий влог. Ну це ще не точно. А я вибачаю, Жихун, а навіщо? У мене серчить волосся. Дайсоном? Тебе ще й Дайсоном висушує? Це перше в житті, до речі. Подивіться, Жихун, як життя піднялося людьми. Його сушить Дайсоном. Ще і хто сушить? Дякую каналу Левіна Джипі. За можливість. Просто за можливість. Я жив на вулиці. А я купила Дайсон. Дякую, Левіна Джипі. А ти купила Дайсон завдяки теж нам? Та тобі подарив, ухажор подарив, я знаю. Просто хочу. Що блять відбувається? 3D прильот, 3D прильот. Оператор Миколи, можна поаплодувати. Тобі ж кололи в жопу укол, ти ж маєш, ну... Є, я вже легше став. А є лагіст в залі, лагіст є? Та йома. Вона лагіст, да? А, лагіст. Хто вона, даунброкер? Даблброкер. Це... Даблброкер. Це в Макдональдсі щось нове. Зайшли дівчата, всі такі чемні, красиві. Помиті. Такі, коротше, надзвичайні. І ти думаєш, як оце казати, ну, наприклад, про дворову собаку людині, яка... А, до речі, почекати про дворову собаку. Це розумію. Ні, та що ти за анонси? Ти будеш казати про дворову собаку? Так, звісно буде. Нема. А мене нема плану назад. Окей.
Окей. Запам'ятайте, борова собака. Це розвід. Та не треба нічого запам'ятовувати. Це позор. Це позор. Він завищив ваші очікування. Да, да. Та ні. Ой, запам'ятайте, любий вихід Валіка – це що з чимось. От Валік виходить, ви вже замірайте і просто чекаєте. Бо Валік виходить, ви всі зробіть так. Просто, да. Щоб на, от, і тримайте повітря, бо так буде класно. Бо це більше, повітря в легенях, тим більше ви смієте. Це Едді Мерфі спустився до нас. Єва, це, я не сказав, пікалов, я не кажу. Я відчуваю, що натовп трошки не готовий. До цього ми нормально спілкувалися. Так, да, це я. Розслабтесь! Так, на людей. Я вам клянусь, сьогодні розганяємо якісь підкати, треба було дописати цього, ну, ми не написали. А поклянись, ти не поклявся. Не написали підкати, пишемо, все йде, все класно, тільки дістає камеру, ми всі... А не вміють працювати на камеру, не професіонали, я один, і оце витягуюся. Я вмію. Ну, ляпне. Попрацюй на камеру. Ну, майстер, майстер. А все. Роман, до речі, вже не п'є скільки? Та це дуже схоже на мати Роман, знаєш, іменно до речі. Роман, покажи сведер. А до речі, Роман, відмінник, до речі, це можливо останні підкати. Це я вже сказав, що це останні підкати. Ти можеш приходити? Ну, вчасно, щоб було все зрозуміло. Я... О, оце в нас знову почалось, треба зарані цю херню зразу. Що таке? Панове звукорежисери, у нас знов іде поміхи. Лезі трен. Це я. Шо, Валіка ж, вибачте, Валіка просто свій мікрофон з квартала ще залишився окремий. Вон там золотистий такий, бравий, типу. Так, тут приблизити. О, реально розвернулась, боже, яка технологія. Всім привіт, тепер я буду зараз ще чуть оператором. Трошки зніму. Так сказати, хоч я хоч і не в роздягальні, але зараз все зніму. Сорі. А скільки не вистачає? Апартмент такий стоїть, що на то. Та це нахуй я знімаюся. Ладно, це вирішиться. Аплодуйте, хто, кому в TikTok я попадався, повар Даніл. О, Поаплодуйте, кому в тіктоки попадався Джейхун Сапар. Так, зовсім різні люди. Це державна програма з підтримки молодих. За мене ні слова, блін, не запитав. Чого окей, мова? Я теж в тіктоці взагалі є. Ано, Микола, власник камери цієї. Професіонал своєї справи. Ще нічого не зробила, а в мене вже пісюн альденте. Так, так! Саша Остап'єва! Що? Вони храма. Всім привіт, привіт. Да, бля, думаєте знімати Валіка підкат? Ну, давай. Да. От прям зараз. Даш? Даш, от прям зараз. Маткой дихаєш? Дихаю батькой. Ну, круто же. Молодець яка. Людина... Людина з такою зачіскою ще до мене не підкатувала. Це не тобі. Валік, тобі, ну, все. Раз-раз чути, да? Одразу, звісно, так. Є маленька пропозиція. Ааа, що таке? Там, коротше, BDSM, і воно тут розкривається, і будемо сім'єю. Там отак малось на увазі, бо я не зможу так зняти. Надухарился. Дольче Габана. Блять, приберуть ворхом, приберуть. Пацани завідують, пацани заздрять, пацани заздрять. Волошин на ногах. Волошин на п'ятки наступає. Волошин на п'ятки. Привіт. А ти випадково не дворова, нагорожавша дворняга? Зразу ні. Я просто коли дивлюсь, думаю, сіськи піздець. Ні, ну було, якби, це класно. Треба... Ти теж мав.
Даніл, блядь, як мені шкода, сука, твоїх дівчат поймуть. Сейчас, секунду, подожди, подожди, тут обряд. Пошукай, обряд. Чого ми кожен раз за тобою прибираємо? Це пізно. Скоріш за все, це останні підкати. Більше зніматись вони не будуть. Можливо, будуть якісь можливо, спецпроекти до якихось свят або в рамках якихось інших шоу. Це було Лево на джипі. До зустрічі. Час інтерв'ю. Все хорошо, я зняла, все круто. Да, це ж було найголовніше, що треба було зробити. Всі підкати за кулісами знімала оця моя постійна це помічниця. Це було перше, про що я сказала, коли взяла камеру. Ладно, я не буду про це казати, але їй дякую. Та що, всім дякую, напишіть, як вам підкати. Це були останні підкати. Вже треба новодихання в це шоу, ми подумаємо, як його зробити. Але обов'язково підтримайте, бо це якби таке шоу для нас важливе, бо саме воно перше принесло нам мільйони переглядів. Але зараз будемо його якось реформувати. Обоссался? Да. Блін, а всі гості пішли, хоч і вибачтесь. Дуже дякую. Я вибачаюся, якщо щось було образливо. А хоча вам нічого образливого не так. Я подарблю, знаєте. А, було класно, було класно, було класно. Дуже дякую, що прийняли участь. Це взагалі останній раз ми робили. Дуже приємно. Дуже приємно. Якщо було образливо, вибачаюсь, нічого образливо не було. Ні, та нічого, це я думаю, блін, як би то краще не образити. Я розумію, всім не можу сказати так. Але це типа, нормально. Це було класно. Не дуже. Да, всім подряд не можна. Прям, це, ми просто зазвичай знімаємо два випуски одразу. Знімається жіночі і чоловічі підкати. Коротше, якщо ви хочете побачити Джозефіну Джексон підкатуючи, ми напишемо жарти. Класні. Просто скажіть, вам цікаво, що вона підкатувала? Рене Джей, що скажеш? Прикольно, класний фінал, класне шоу. Дуже епатажно, дуже центрично. Чим не задоволений? Нічим. Чим задоволений? Приємний вечір. Нічим, був смішно, якщо б тебе... Нічим. Нічим. Опа! А це хайпажорка, пацан стрельнув, уже, блядь. Уже пошло. Та боже, подумаєш? Він вже менше не пив, Микола. Я ще уберу, у мене 5 дівок, аж убирай. Ахуєнно було б, а як ти показуєш 5 дівок, а ще раз, як ти показуєш? Пиздец, 5 дівок? Ну, 6. Іди нахуй! Да, ти не така. А Даша любить аб'юзерів, яких багато дівчат. Ну так і все, розок. Ну ти теж... Ти теж швидковато зірку зловив, чесно кажучи. А ти мене зловив, поняв? О, Боже, я п'яний, блин. Закінчимо зірку випуску, Даня, щось підписникам, щоб дивились, і настрою, і зі святом, отаке щось. Так, дивіться, підтримуйте, дякую вам. Приходьте, щоб ми... Хто підпишеться, ти всіх цілуєш оцими вусиками, правильно розумієш? Так, я всіх цілую. Дивіться. А хто не дивиться, той хто? Лох, да. Єбаний. Ні, ну не дуже лох, він не знає. Я, наприклад, теж не дивився. Виходить, що я лох чи що? Давай ми це виріжемо. Добре. Всі випуски передивився і всім радиш. Я всі випуски передивився і всім раджу. У Колі контент отпад. Скільки щирості цих слов. Все, дякую за перегляд. Всьом-всьом. Підписуйтесь, в натурі, ну що важко підписатись.